Власники житла готуються сплачувати податок на нерухомість. За законом його стягують з квартир, площа яких перевищує 120 квадратних метрів, і приватних будинків більших за 250 квадратів. Якщо у власності і квартири, і будинки, оподатковується площа понад 370 квадратів. Відповідні повідомлення податківці краю вже надіслали. За їхніми словами, цього року податок нарахований і на житлову, і на загальну площу. Наприклад, у власності фізичної особи є квартира, житлова площа якої 123 квадратних метра, а загальна площа 220 квадратних метрів. Пільга зі сплати податку буде 120 квадратних метра. Ставка податку за 2014 рік 12 гривень 18 копійок, 1% від мінімальної заробітної плати. Тобто розраховуємо так. Перший квартал – 123 квадратних метра, мінус 120 квадратів пільга, множимо на 12 гривень 18 копійок, ділимо на 12 місяців і множимо на 3 місяці. Тобто це загальна житлова площа з 1 січня по 1 квітня 2014 року. Податок буде 9 гривень 14 копійок. За аналогічним алгоритмом розраховується і розмір податку на загальну площу, який сплачується з 1 квітня по 31 грудня. Дані про житло податківці беруть з реєстру нерухомості. Однак, якщо власник виявив помилки у нарахуваннях, їх завжди можна виправити. Фізичні особи мають можливість підійти до податкової інспекції з оригіналами документів і з метою недопущення якихось неточностей при нарахуванні з'ясувати свої площі, і який буде податок. І, в принципі, уточнити всі дані. Надходження від податку на нерухомість поповнюють місцевий бюджет. Торік в краї вдалося зібрати до 100 тисяч гривень. Цього року кількість об'єктів оподаткування і платників значно збільшилася. У нас сформовано більше 5500 податкових повідомлень рішень про сплату податку і вручено 3500 громадян на суму більше 2 мільйонів гривень. З початку року вже сума сплаченого податку у нас складає 104 тисячі гривень. Сплатити податок на нерухомість її власники повинні за 60 днів. Цей термін розпочався з 1 липня. Хто не встигне, буде оштрафований. За несплачені податкові зобов'язання нараховуються штраф у розмірі 10% з першого ж дня, коли виникла заборгованість. Якщо людина більше місяця не сплачує – 20%. Ставка податку на нерухомість може бути і більшою, а саме 2,7% від мінімальної зарплати. Але це у випадку, коли площа квартири перевищує 240 квадратних метрів, будинку – 500 квадратів, а декількох об'єктів – 740 квадратних метрів. Анна Михайловська, Іван Мовчан, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.